Свячення діяконату в Миколинцях 6 травня єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава уділив свячень діяконату семінаристу 5-го курсу Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах Ігорю Бабію. Урочистість відбулася в родинній парафії семінариста у храмі Пресвятої Трійці, що у Миколинцях на Тернопільщині, у колі найближчої родини, друзів та парафіян. У своїй проповіді єпископ Едвард Кава нагадав, що деякон католицької церкви покликаний до того, аби проголошувати Слово Боже і добру новину про Божу любов і Боже милосердя. А також привітав нововисвяченого деякона від імені священницької спільноти Львівської архідіецезії, частиною якої відтепер став деякон Ігор Бабій. Ігор Бабій. Ось я. Преосвящений владико, свята мати церква, просить тебе висвятити цього нашого брата для служіння діяконського стану. Чи ти впевнений, що він цього гідний? На підставі опитування християнського люду і свідчення компетентних осіб засвідчую, що він цього гідний. І, власне, це буде основне завдання Ігоря від сьогодні. Як діакон католицької церкви, він є покликаний до того, щоб проголошувати Слово Боже, проголошувати добру новину. І це, я думаю, що сьогодні дуже потрібне нам усім. Ми сьогодні слухаємо новини, слухаємо одне одного, бачимо це все страждання, переживаємо його і можемо по-людськи це все не витримати. Не винести цього тягаря, який сьогодні, на жаль, є дуже важкий. Тому думаю, що зараз є найбільш відповідний час, щоб пустоту наших сердець заповнювало Слово Боже. Сину, перш ніж ти вступиш у діаконський стан, тобі слід перед усім людом засвідчити свою волю прийняти цього священнослужіння. Чи хочеш ти бути присвяченим служінню церкви через покладання моїх рук і дар Святого Духа? Хочу. Чи хочеш зі смиренною любов'ю виконувати священнослужіння діакона як поміч священницькому станові та задля зростання християнського люду? Хочу. Нехай сам Бог довершить це благе діло, яке він почав у тобі. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Sancta Maria Mater Dei. Baptista, ora pro nobis. Sancte Iosef, ora pro nobis. Прийми Христове Євангеліє, проповідником якого ти став, і пильнуй, щоб ти вірив у те, що читатимеш, і щоб навчав того, в що увірував, і щоб наслідував те, чого навчатимеш. Ти наш Бог, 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 Ти наш Бог,
Насамперед хочу подякувати Богу за дар покликання, за те, що довірив мені таку місію, за те, що обдарував мене потрібними благодатями. Дякую тобі, Господи, за довіру, за те, що покликав мене проголошувати людям добру новину і твою любов. Дякую за всіх людей, яких поставив на моєму життєвому шляху, за допомогою яких допомагаєш мені розпізнавати своє покликання і розвивати його.